нам. Але про що я думав, значить, сьогодні готуючи ЕТР? Про те, що це все прекрасно, да, з одного боку. Тут я купу матеріалу з Сполучених Штатів вчорашнього зібрав за допомогою Назара Задаря, який тут сумлінно сидить біля мене і там от відстежує всі стрічки новин. Якщо там breaking news який, то він дасть знати. Це я просто кажу, що тут у нас студія відбувається. Та? Я подумав, що ну радіти з того, що там 100 тисяч москалів здохло, і там кажуть, що вони Укрпошта, вони ж не повертаються назад. Там ми до такого не припускаємося, як деякі з них, саме Невзоров, який на своєму телеграм-каналі, це не реклама його телеграм-каналу, але він там постить відео дохлої русні, ну просто в окопах, змерзлої, трупи. Те, що показувати не можна, і те, що є такою просто страшною реальністю війни. Та? Чи треба нам з цього радіти? Ні, нам треба хвіртку закрутити якомога потужніше, щоб вони не лізли ніколи. Нам треба розбудовувати себе, свою країну, про це думати. Не радіти, що в них там здохло 100 тисяч. Ну, здохне ще, зіп'ються, впадуть в гівно. Там. Ну, це, в принципі, там, це в них звичайні традиції, які не треба наслідувати, яких треба позбавлятися. А нам треба думати за себе. Тут я зі Стасом абсолютно згоден. Нам своє робити, але робити, щоб це було краще, щоб це було зразково. Бо сьогодні в Верховині я сидів в машині, дивився там на ринок центральний, який тут є, якийсь похилений, значить, такий холодильник. Це, може, я пристьобуюсь уже, там песик підбіг, напісяв на нього, стоять чуваки, там каву п'ють, курять, тут же бички кидають. Воно згори так ніби нічого, але там кінь не валявся стосовно благоустрою. І нехай не ображаються місцеві мешканці. І так по всій Україні. Тобто, якщо ми думаємо, що у нас садок вишневий біля хати, ну, хата не завжди в порядку, насправді. І про це треба дбати, щоб було зразково-показово. Показати, що ми здатні. І от те, що відбувається зараз, вибачте за такий довгий монолог, вчора згадували про поруйнований Маріуполь, що вони відбудовують там панельки. Тобто вони ніби відбудовують щось на околицях, але панельні будинки от за радянським зразком. А ми не маємо допустити відбудови українських міст по цій війні за радянським зразком у вигляді панелюк, у яких термін там придатності 70 років, вони з гівна і палок зроблені. Ми маємо будувати красиву Україну. І це першочергова задача. Так що от я на цьому... 100%. Я би ще до теми ти завернув.